привіт, привіт, дорогі друзі! Привіт! Чи знали ви, малята, що наші сучасні черв'яки є такими стародавніми, є родичами стародавніх динозаврів? Микита, що ти знаєш про черв'яки? Чи дійсно вони схожі на цих істот, на динозаврів? Так, але черв'яки без ніг, а динозаври, у них є багато лап. Ноги у них є, так, звичайно. А що тобі відомо про черв'яків? От що це за тварини, чи що це таке взагалі черв'як? Хто це такі? Це такі безхребетні тварини. Я бачу, ти скривився, коли розповідав про черв'яків, на твоєму обличчі такі риси проявились. Чому? Це такі страшні тварини, чи які це тварини? Огидні. Огидні? А де ж мешкають черв'яки? У землі. Я знаю, що є ще такі цікаві солодощі, які теж нагадують черв'яків, але вони цілком їстівні. І я навіть знаю, що ти навіть любиш такі солодощі черв'яків. Що ти гадаєш, чи взагалі корисні отакі речі, гумові черв'яки, як ти їх називають, жувальні, чи шкідливі? Якщо їсти їх небагато, то вони не корисні, але й не шкідливі. А якщо їсти їх дуже багато, то вони шкідливі. Ну, я знаю точно, що вони не гидкі, як справжні черв'яки. Там, да? І як ти гадаєш, взагалі можна зробити цих черв'яків гумових, жувальних вдома самому? Жувальних я не знаю, але гумових можна. Як їх можна зробити? Для цього потрібно якесь мило або Миючий засіб і вода. Ми у мого друга проводили, на дні народження проводили такий дослід, і черв'як дійсно вийшов, так? Такий здоровезний черв'як. Як зробити такий дослід, ми теж знаємо і пропонуємо дізнатися і вам у нашій рубриці «З дослідами». Привіт, маленькі науковці! Мене звати професор Протон, і сьогодні мені допомагає мій асистент Дмитро Андрійович. Дмитро Андрійовичу, скажіть, можемо починати? Да. Скажіть, ви не боїтеся черв'ячків? Ні. Ні? Тому що зараз ми з вами будемо готувати не звичайних черв'ячків, а черв'ячків наукових. І це будуть черв'ячки із такої речовини, яка називається альгінат натрію. Альгінат натрію розчиняється у воді і утворює ось такий от гель. Зараз я вам його покажу. Ось така от крапелька. Але це ще не черв'як, як ви бачите, так? Для того, щоб у нас вийшов черв'ячок, нам потрібна... Що це? Вода. Вода, правильно. Тепер додаємо туди трошки активатору. Він виглядає як цукор, але насправді це хлорид натрію. Беріть три мірні ложечки. Туди кидайте добре, набирайте, так. Один і ще. Два. І три. Ну і я ще трошки від себе додам. Тепер розмішуємо добре. І альгінат натрію, і хлорид натрію використовуються у харчовій промисловості. Альгінат натрію – це такий загущувач, а хлорид натрію, він навпаки, для випічки хліба, а також для того, щоб зверталося молоко. Зараз, власне, звертання оцього гелю і утворить для нас черв'ячків. Беремо пляшечку. Ну і давайте перший я покажу, як це робиться. Перевертаємо її, натискаємо і оп! Дуже добре, а тепер ви. Можна навіть кілька разів. Давайте разом. І раз... І ще один. Звичайна рідина або гель, вони б розплилися по цій склянності, але ви бачите, ось тут у нас на дні
справжні такі утворилися черв'яки, хіба що не живі, можна прямо йти на рибалку. Їм потрібно кілька хвилин для того, щоб вони застигли. Зараз вони ще поки що не дуже тверді, їх не можна діставати, але я так думаю, що пройде хвилин 10 і їх можна буде дістати і робити з ними все, що завгодно. Отже, пройшло кілька хвилин, ми зробили монтаж і тепер спробуємо дістати черв'ячків, альгінатні черв'ячки. Давай! Пінцетом хапай його, він не вкусить, давай, так, і дістаємо, і ще раз, тримай його, дужче, так, і можна рукою його просто дістати. Ось такий черв'як у нас вийшов, класний? Так. Да. Ну, мені здається, дуже класний, ось такі от черв'ячки, зараз ми покладемо їх до спеціального пакетика, щоб вони від нас не втекли, тримай. Вони тепер твої. Ну, а нам залишається тільки попрощатися. До побачення. До побачення. От, друзі, як вам здається, чи можна жувати таких черв'ячків, чи не можна? Микитко, як я ти думаю, говориш? Я думаю, не можна. Чому? Ну, тому що вони... у них нічого не... У них немає там, наприклад, якихось добавок. Це просто черв'яки, які зроблені з мила. Так, або з якоїсь ще хімії. Проте я знаю, що є такі черв'яки або жувальні якісь речі. Ну, власне, жуйки, скажімо так. Що тобі відомо про жуйку? Адже їх дуже зараз багато хто любить. Що жуйки бувають різних смаків, різних ароматів. Жуйка. Як гадаєш, для чого ж створили люди жуйки? Адже я знаю, що коли жує жуйку, то вона не завжди навіть очищує зуби або взагалі рот від залишків їжі. Для чого ж жуйка потрібна? Для того, щоб відбілювати зуби. Або повітря, щоб було гарне з рота. У більшості повітря. Як ти гадаєш, а яка ж була перша жуйка? Бо я знаю, що дуже давно люди використовували навіть такі речі, як смолу з дерева. Вони брали цю річ і жували, і таким чином відбілювали собі зуби, і покращували, поліпшували собі ясна. А жуйка, як ти гадаєш, які ще створювали перші жуйки? Мабуть, створювали з кори якогось дерева. Так, або ще з якихось таких речовин. Якби зараз були такі жуйки, ти б їх їв чи жував? Ні. Чому? Вони ж корисні. Вони зроблені з кори або з... смоли? Так. І вони не смачні. А як ти гадаєш, чи жуйка корисна? Якщо от зараз брати нашу жуйку, вони дійсно смачні. Їх навіть існує дуже з багатьма такими смаками. З фруктами, з ягодами і навіть з цибулею є, з смаком цибулі жуйки. Як ти гадаєш, жуйки корисні чи не корисні? Якщо їх їсти перед їжею, то не корисні. А якщо після, то корисні. Тому що перед їжею, якщо ти з'їш жуйку, то жуйка буде роз'їдати оболонку шлунка. І це також є шкідливо. І дуже часто жуйки краще не жувати. Як ти гадаєш, чи можна, скільки взагалі треба жуйок зжувати за день, щоб вони не нашкодили нам? Скоріше усього 3, тому що за день ми приймаємо їжу усього 3 рази. І після кожного прийому їжі жувати жуйку. Знаю, що жуйки, коли жуєш, можна надавати отакі велетенські кульки. Чи вдавалося тобі це робити? Мені ні, ніколи. А чи хотів би спробувати? Так. Щоб краще надути гумову таку от кульку, напевно, треба якось вміти це робити. Бо я знаю, що дуже багато людей або не вдається у них це робити, або вони як надувають, у них все обличчя потім в жуйки. Чи хотів би ти спробувати це зробити? Я хотів би. Ну, у нас буде, звичайна нагода, можна посмакувати і жуйкою, і спробувати надути таку кульку. Ну, а давайте ж зараз дізнаємось історію жуйки, звідки вона пішла і що вона собою представляє. Жуючи гум
Анку, чи замислювалися ви, з чого виготовляють цю солодку подушечку? Ні, дійсно не з гумки, що із неї роблять шини автомобілів чи м'ячі. У всіх частинах світу є щось, що тривалий час замінювало людині жуйку. Наприклад, у Сибіру люди для очищення ротової порожнини жували смолу хвойного дерева. Індіанці полюбляли жувати в'язкий сік міцного дерева гевеї, а греки використовували смолу дерев замість зубної пасти для зміцнення ясен. Першу жувальну гумку у звичному для нас вигляді винайшов американець Джон Кертіс. Він навіть відкрив свою фабрику жувальних гумок. Найперші жуйки називалися вершки з цукром або Біла гора. Втім, покупці не оцінили такий товар та фабрику довелося закрити. Хто б міг подумати, але не один винахідник намагався внести свій вклад у виробництво гумки. Так, жувальна гумка, до якої ми всі так звикли, з'явилася 100 років тому. До складу такої жуйки входив цукор чи цукровий сироп, синтетична гума та ароматизатори, від яких залежав її смак. Така жуйка швидко знайшла своїх покупців. А для чого взагалі потрібна жувальна гумка? По-перше, вона дозволяє піклуватися про ротову порожнину. Після їжі 5 хвилин жування допоможе позбутися залишків харчів та шкідливих мікробів. А по-друге, вчені виявили, жування гумки заспокоює нерви. Втім, варто пам'ятати, що вживати багато жуйки та ще й довго не можна. Інакше ефект буде зовсім протилежним. Тим паче не варто жувальну гумку ковтати. Друзі, сучасну жуйку насправді вигадали 150 років тому, і зробив це стоматолог. Він, власне, поєднав такі компоненти, як каучук, крейда і деревне вугілля, і змішав ці елементи, і таким чином вийшла жуйка, і ми її потім почали вживати. Як тобі така от жуйка з крейди, не вугілля? Не дуже, тому що я навіть не розумію, як можна жувати вугілля і крейду. Ну, можливо, якось ці елементи і поєднали, втім ми зараз жуємо жуйки, так? Тож, малята, якщо вам цікаво дійсно про те, з чого складається жуйка і взагалі все про жуйку, ми вам будемо розповідати трішки далі, а сьогодні ми з вами прощаємося. Бажаємо вам приємного перегляду мультфільму. До зустрічі! До побачення!